Так, друзья, всім hello, всім добрий день. Друзья, перед тим, як знімати відео про ангар, не забувайте ставити хвостики вверх или вниз. А що тюлені? У них викачали, вони віддихають, у них пуста навозна ванна. Поэтому в начале ролика просю хвостики вверх. Даже Боря нагрызаться начал из зайской, из-за хвостики. Значит, друзья, пришло время заняться ангаром, и мы уже пару дней занимаемся чисто ангаром. Сейчас, что мы тут сделали, я уже покажу сам. А что робим сейчас на данный момент? Робим диагональные связи. Нарезали металла и сейчас занимаемся диагональными связями. Ну, вот так, якось, допустим, мы вот так нарезаем по длине на своеобразный хрестик. И таким методом каждая трубочка у нас по длине вырезана, сделана и все. На верхней части ангара, ну, сейчас я покажу, мы варим все моей маленькой сваркой, потому что ну, она старенькая, если впадет, ничего страшного. Но мы поверху уже сварочные работы все закончили. А именно по нижним частям, что таке робим, что сварку не надо дуже по высоте тягать, то робим оцей новый, что подарил Валера плазмой. Дядь Саня каже, сварка дуже хороша. Сейчас у него спросим, он расскажет. Решили робити діагональні связи, приварювати прямо к стойки, не стали робити через закладну, тому що ну, я собі зроблю чуть-чуть неправильно, сразу напряму до труби сварювати. Хоча в мене є і переходні пластини, ну не став я робити через переходні пластини, зроблю так. Так буде надіжніше, ну це я так думаю, а для себе роблю, я роблю, як сам вважаю нужним. Александр Анатольевич. Всем привет, друзья. Всем привет. Сварка очень хорошая. Я желаю каждому профессиональному хорошему сварщику так, купить себе такую сварку. И вот він варе на сколько? На половинке тока, да? Та. Да. На половинке тока она выдає, как наша на весь ток. Да. И то есть это... Ось, вот если написано 134, это настоящих 134. Реальных. Реальных 134. Да. Ну то есть получается, она, я так понял, старого образца, и что в ней вот она 200, ну настоящая 200. У меня, допустим, тут на половинке, она варе, как моя на всю. В общем, да? 140-160 это четверка электроды. Хватает головы. А плюс да. К этому можно еще и добавить. То есть 200 настоящих. И также дядя Саня хотел передать привет своему знакомому. Я хочу передать привет Валерию Харчевникову, своему другу с новой водолаги. Он тебе сказал, передай привет, да? Да, желаю ему всего хорошего. И в принципе мы можем съездить еще как в детстве с ним на рыбалку в колхоз «Колос», которого нет уже. Вот так, так что Валерка, привет тебе от дядя Сани сварщика. Также мы... И, допустим, робим, пока есть свет. Потом свет отключают, ну, как, вот, допустим, у нас 2 часа отключают сейчас свет, там, с 2 до 6, до 5, вот так десь. Мы, вот, допустим, робим с утра на ангаре, выключают свет, начинаем пилять дрова. И потрошку их подпилим, а потом потрошку подрубуем. А Вика уже, как мы нарубим, возе у дровничок и складает их. Вот тут, как дом дровничка. Пахнет дровами. И вот так она все плотненько забивает. Сюда назад тут дровничок. Потому что их тут багатенько еще. Ну, грубо говоря, весь дровничок, я думаю, забьется. Это уже будет на следующую зиму. А все лишнее, то на цей год останется. Тут небагато осталось, февраль, март, короче, так. У нас мороз, утром минус 10, по-моему. Значит, дивіться, що ми зробили.
получается, первую стенку мы закончили полностью, потому что она у нас была не закончена. Фермы стояли, а первая стенка, именно торцевая, фасадная, она просто была стойкой. Мы что сделали? Так, как я и сказал, кинули толстостенную трубу от начала до конца. Потом отмеряли сами ворота, это въезд ворот будет, а это ворота. Они 5 метров шириной. Отмеряли туда 4,20 или 4,30. Поставили над воротами перемичку и сделали такую, типа, как фальшивую ферму. Розварили, щоб, потому что на 5 метров пролет труби будет маловато. И сделали, как бы, над воротами ферму такую поварили. Ну, а там дальше не надо, бо труба толстостенная, и с головой хватает. То есть переднюю часть фасадную мы уже закончили полностью по металлу, что касается. Теперь идем дальше. Что мы дальше сделали? Заднюю стенку. Так же само. Поставили, ну, с той точки на ту точку. Обрезали все под этим нашим нужным градусом. Положили наверх длинную трубу толстостенную и приварили к каждой стойке. То есть, бачите, она на каждой стойке жестко приварена. Получается, что труба верхняя лежит через каждые 2 метра на стойке. Что я вам и сказал, что там ферма не надо, потому что она будет опираться на дуже много стоек. Ну, она как ферма работать не будет. Це перше. Отак. Тут теж. Ми вже все це вже закончено. І зараз перед тим, як виходить нам лізти вже на кришу, як зашивати обрешетку на кровлю і укривати кришу, оце нам треба, що на цій стінці зробити на двох прольотах діагоналі. Діагональ робимо другий прольот від початку тут. И другий пролет от начала там. Высоту задней стенки делим пополам, и эти половинки делаем хресты тут и вверху. И так же само аналогично там. Также мы перед кровельными работами по низу ферм сделали вот такие вот соединения. Продольні. То есть нижня часть ферм вся связується отак ось. Отакими от прогонами. В цьому місці і чуть-чуть ниже. Чого чуть ниже? Тому що там більша нагрузка, чим буде в самому верху. Ну і по центру. Ну чуть-чуть, виходить, смістив я. Ну взагалі в моєму варіанті хватило б тут ширина нездорова, там 10 з копійками. Ну хватило б тільки по центру. Ну я кинув дві. Тому що був матеріал, кинув дві. Зачем я кинув на низ ферми, якщо верхня частина ферми везде буде в'язатися, грубо говоря, ну, вон, як там обрішотка. Так само і тут буде, так само часто йти буде йти брус. Тому що коли здорова нагрузка на ферму, яка працює на 10 і більше метрів, вона робить, поки стоїть наруб. А як на неї здорова нагрузка, їй хочеться отак повернути. Нижню часть вивернуть отак. І якщо вона хоч трошки так вивернеться при нагрузці, вона зразу згинається і падає. Тобто ферми всі повинні бути зв'язані по нижній часті пояса ферм. А то, що верхній пояс, ну, верх весь зв'язаний, грубо говоря, обрешоткою, самою кровлею, то одне. А нижня часть теж обов'язково повинна зв'язатися. Тому що був случай, ми робили ангар в одному місті, там теж упав ангар старого образця. І він упав іменно із-за цієї оплошності самих монтажників. Вони нижню частину не зв'язали. І, виходить, я там прослідив, поки його розбирали, все, то ферми просто чуть-чуть отак зіграв вниз. І вони всі упали. Ну що, одна упала і потягнула всі другі. Коротше, так. Тут у нас обрешетка вже закончена повністю. Ну, тут ви бачили. Тут обрешетка готова, бери укривай. Но ми хочемо спочатку ту частину укрити, а з тої частини переходить сюди перекривати. Ну, а потім будемо зашивати вже стіни. Стіни тут,
спереди, сбоку, сзади, то есть все у нас есть. Ну и пока погода позволяет, робим, потому что я ж казав, что более-менее освободюсь. Сейчас у меня в малом сарае поросят немає никого. Сейчас вам даже покажу. У меня только получается тут, а на щелях, ну им что насыпал, воды набрали все. И в том сарае. А тут никого нема. Щеля выкачені, то есть я более свободный уже. Тут мы еще и не убирали, так как поросят забрали. И все, надо тоже буде повимивати все, попідбілювати, бо воно все темне. Ну так, цей пустий. Ми тут не топимо нічого, ну набагато свободніше стало, набагато краще, набагато. Набагато більше свободного времени. Так, тут я показав усе. Короче, зараз займаємося на даний момент діагоналями. Также потім діагональ нам треба робити, ну то вже, я думаю, як кришу укриємо і зробимо тут, а от зараз ми займаємося іменно другий пролет отсюда діагональ і другий оттуда. А потім будемо робити центральний діагональ, тобто там 5 прольотів на центральному, ось на цьому. Теж будемо ці хрести ставити. Потім, ну це вже як буде криша. Це не таке вже воно гаряще. Потім отут, от цю частину, теж другий прольот тут вверху робити і другий прольот тут вверху робити. То вже теж, це таке, що не гаряще. От зараз ми робимо саму, виходить, необхідну нам перед кровельними роботами, це ось отут. Отак. Показуємо шовчики дядь Саніни. Просто любой сварщик скажет, что вот это на холоде, на морозе, на половину тока. Вот такое проплавление. На половине тока робим. На толстостенных трубах. Вот это легко, без напряга, без ничего. А если еще добавить вдвое, то можно и резать таким током. Ну да, мы как пробовали не тільки варить. Я кажу, на половинки наче варить, каже, та хватать голови. Я на всю накрутив, він каже, да, можна такі труби прорізати повністю. Ну, пропалювати. Тобто напруги хватає. Коротше, так. Все ми там поварили, все зробили супер. І оце ж максимум готуємося кровлі, щоб, допустим, якщо буде, все одно ж зима. Випаде сніг, а ми вже тут внутрі можемо спокійно робити. Поворотом ми ще поки не прийняли рішення, як воно буде, тому що і самі не знаємо. Я спочатку думав робити откатні, всередині не пойдуть. Я спочатку думав всередину, а потім думаю, якщо зі середини ангара, от у мене справа, я думаю, буде один прольот, це кормоцех, тут може стоятиме сміститель, там таке, ну то есть кормова база буде тут колотитися. То, грубо говоря, мені тут ворота не треба, щоб заїжджали, виїжджали. І також, якщо я зроблю снаружи откатні, то виходить, що у мене вони височенькі, і якщо вона буде откатуватися, воротина, їй буде вже мішати криша. Їй, щоб повністю відкритися, треба ще отуди до угла доїхати в воротині. Тобто так, навіть прості зроблю розпашні на дві половини, та й все. Одну сюди, прямо до стінки, а другу туди. Машина заїхала, виїхала. Ну, мені їх тут часто не треба буде відкривати, мене ж буде з мого кормоцеха з вагона туди вход. І може в воротах буде калітка. Це так, як машина заїжджає там по сезону, по урожаю. Ну, коротше, отак. Брус у мене весь. Там плюс-мінус є на верхню часть, на обрішотку ось лежить пачка. Саморези є, все є, бери тільки роби. Ну, коротше, робимо. Зараз тоді діагональні зв'язки до робимо, і я покажу, як вони вийдуть.